Музичний конкурс «Нова хвиля» стартував у Сочі. Відкривала його, зокрема, і співачка Ані Лорак. Вона, до того ж, член журі. Сам конкурс раніше проводили в Юрмалі, але в липні 14-го влада Латвії заборонила в'їзд на територію своєї країни деяким російським представникам поп-сцени. І директор фестивалю вирішив перенести захід в інше місто. Йосипу Кобзону, Олегу Газманову та співачці Валерії в'їзд заборонено, оскільки вони підтримують терористів на сході України.